з'явився вибірковий блок, тобто перші два блоки завдань будуть з української мови та математики, а решта дисциплін будуть пропонуватися на вибір. Тобто це історія України, іноземна мова, біологія, хімія та фізика. Учасники під час реєстрації третій предмет обирають самостійно. Тестування планується тривалістю 180 хвилин, тобто на кожен з блоків завдань виділено 1 годину. Для того, щоб отримати результат пороговий 100 балів, треба виконати не менше, розв'язати не менше 10% завдань з кожного блоку. Основна сесія планується із 5 по 23 червня і додатково з 11 по 24 липня цього року. Відповідно, в особистих кабінетах учасників результати основної сесії з'являться 28 червня, а додаткової сесії 29 липня. Національний мультипредметний тест буде відбуватися в спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях закладів освіти, так званих ТЕЦ, тимчасових екзаменаційних центрів, які створені в місцях, населених пунктах Полтавської області. Всі вони обладнані укриттями, тобто питання безпеки є пріоритетним, і знову ж таки з питань безпеки адреси, місця проведення НМТ не розголошуються. Щодо кількості зареєстрованих, то на цьому станом на 1 червня 11 076 осіб зареєструвалися для проходження основної сесії НМТ. Минулого року було 7961 особа. Крім того, планується проведення тестування для вступу на магістратуру. Будуть, залежно від спеціальності, кваліфікаційні тестування та зовнішнє оцінювання із іноземної мови. В мене коротко все, які будуть питання.